Щорічно з 1 квітня настає так званий сезон тиші, період, протягом якого забороняється проведення заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Як саме триватиме період та що забороняється? І так, сезон тиші починається 1 квітня і триває до 15 червня. Під час сезону тиші забороняється пальба, проведення вибухових робіт, фейерверків, санітарна рубка ліса, використання моторних маломірних суден, проведення ралі та інших змагань на транспортних засобах. І, мабуть, головне – порушення вимог щодо охорони середовища, перебування і шляхах міграції, переселення, акліматизації та схрещування диких тварин тягне за собою накладення штрафу на громадян від 510 до 850 гривень, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень.